У жовтні 2015 року у Чернівцях стартував набір до патрульної поліції. Приступили до виконання своїх обов'язків новоспечені копи після навчань у березні 2016-го. Спочатку їх було 342, 25% з них – дівчата. Та частина з них звільнились, і у патрульній поліції Чернівців оголосили додатковий набір працівників. Теперішній триватиме до кінця липня. Отже, чому працівники писали рапорти на звільнення, яких поліцейських не вистачає у відомстві та які вимоги стоять перед правоохоронцями – сьогодні поговоримо з начальником управління патрульної поліції Чернівців Олегом Йосиповим. Отже, Олеже Петровичу, кількість ДТП на чернівецьких дорогах в останні часи збільшилась, зокрема, із потерпілими. Яка ситуація нині на буковинських дорогах? Ми маємо досить таку велику кількість дорожньо-транспортних пригод саме за участю водіїв на іноземній реєстрації. Про що це говорить? Про те, що всі автомобілі на іноземній реєстрації стали, мабуть, більш доступні для таких ще не зовсім досвідчених водіїв, які доволі часто і стають винуватцями дорожньо-транспортних пригод. Також ми маємо досить таки великий процент, це більше 10% усіх дорожньо-транспортних пригод, які мають місце на дорогах міста. Це саме дорожньо-транспортні пригоди за участі нетверезих водіїв. Тому звертаюся зараз до вас, і якщо ви бачите такі випадки, бачите такі ситуації, я прошу вас не бути байдужими, обов'язково зателефонувати на лінію 102 або зупинити даного водія, не даючи можливість йому сісти за кермо саме в стані сп'яніння, тому що, хочу озвучити, на сьогоднішній день ми маємо від початку року понад 1100 випадків, коли патрульні поліцейські нашого міста зупиняли водіїв, саме що вони керували транспортними засобами в стані сп'яніння. Водій на підпитку – це потенційний вбивця. Говорячи про власників авто на іноземній реєстрації, ми знаємо, що нещодавно патрульна поліція проводила перевірки таких власників авто. Власне, які результати таких, скажімо, рейдів? Такі рейди проводяться спільно з іншими підрозділами, а саме з прикордонниками та з митницею. Ось ми будемо такі рейди проводити, я думаю, і надалі, тому що тільки тоді буде результат, коли ми спільно будемо реагувати кожен по своєму напрямку. На жаль, на сьогоднішній день ми справді, так як ми говорили про це на початку, ми маємо велику кількість тих водіїв і велику кількість водіїв, які дозволяють собі вчинити дорожньо-транспортні пригоди і в подальшому зникають з місця події, хоча за допомогою певних заходів пізніше нам вдається встановити цих водіїв і притягнути до адміністративної відповідальності. Говорячи про донабір у патрульну поліцію, все ж таки розкажіть, які вимоги стоять перед потенційними патрульними поліцейськими? Для того, щоб подати анкету, вам потрібно зайти на сайт патрульної поліції України, а саме сайт називається patrolpolice.gov.ua. Там обов'язково потрібно вибрати місто Чернівці, якщо ви бажаєте служити в Чернівцях. А в подальшому там будуть підказки, ви повинні заповнити абсолютно всі дані, які вимагає програма, обов'язково вказати свою електронну адресу, після чого вам прийде письмове підтвердження про те, що ви зареєстровані, і повідомлення, коли вам прибути на вулицю Заводську, 22, в управління патрульної поліції міста Чернівці, куди потрібно буде принести усі необхідні документи, після чого вас буде направлено на здачу тестів, тести на логіку і на знання законодавчої бази. Це в нас в Чернівцях. Також після буде військово-лікарська комісія. Після того будуть здача фізичних нормативів. Хочу відмітити, що вона вже проходить у нас. І пізніше спілкування з психологами, а також ряд різних тестів, перевірок, потім співбесіда, і потім за результатами усіх етапів вас буде допущено до навчання. В нас оголошений набір на заміщення 128 вакантних посад в управлінні патрульної поліції. Звідки воно виникло? Можливо, якщо цікаво, насправді є вже певний некомплект, тому що ми вже служимо, ми вже працюємо понад рік, і є певна кількість людей, патрульних поліцейських, які покинули лави служби, перше, по причині того, що вони десь порушили закон, їхні дії не відповідали тим вимогам, які виставляються патрульним поліцейським, тобто вони були звільнені з органів внутрішніх справ України, з Національної поліції України. Ось також є велика кількість людей, які
переведені в інші підрозділи Національної поліції України, також в інші міста. Вони виявили бажання там служити, тому що більш зручно їм там. І є невеличка кількість людей, які просто з певних причин звільнилися за власним бажанням, там переїхавши, дехто переїхали в інші міста і не виявляли бажання вже працювати у патрульній поліції, а деякі виїхали взагалі за межі України там з сім'єю. Говорячи про причини звільнення попередніх працівників, чи не вважаєте ви, що люди, які приходять працювати в патрульну поліцію, особливо молодого віку, не готові морально до того навантаження, яке їх чекає? Навантаження насправді дуже велике, тому що якщо раніше, ну скажімо, навіть не маючи даного некомплекту, патрульні поліцейські працювали і також було нелегко, то зараз частина патрульних поліцейських навчається навіть в даному підрозділі, який буде створений в управлінні патрульної поліції. Частина патрульних поліцейських також уже звільнена, тому звичайно, що навантаження збільшилось. Я тішуся з того, що кожен з патрульних поліцейських розуміє, що зараз дуже нелегко. За півроку, уже 2017-го, ми маємо понад 39 тисяч опрацьовано завдань. Це говорить про те, що насправді дуже і дуже багато людей звертаються до патрульної поліції, тому що вірять, що люди розраховують на допомогу патрульної поліції. Який відсоток відсіються з числа тих людей, які подають анкети, приходять на навчання, проходять медкомісію? Я спостерігав, що відсотків 10 анкет, які подаються, все ж таки вони практично зразу відсіюються. Тобто люди все ж таки подають ті, які мають понад 35 років, є чітко визначені умови, їх потрібно дотримуватись. А військово-лікарська комісія також відсіює значний відсоток. 128 людей повинні обрати. Коли насправді є великий конкурс, буде можливість вибрати кращих з кращих. Олегу Петровичу, я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Нашим телеглядачам я нагадую, що гостем нашої програми сьогодні був начальник управління патрульної поліції Чернівців Олег Йосипів.